У рамках дослідження «Публічність та відкритість об'єднаних територіальних громад» громадські організації проаналізували роботу 9 об'єднаних громад, серед яких 3 – закарпатські, а також 6 – Рівненської області. В Рівненській області в нас там трохи більше громад, ми взяли з 18 взяли 6. На той момент в Закарпатській області було тільки 3, тому ми їх взяли всі 3. І вирішили проаналізувати, зокрема, в Закарпатській області це була Вільховецька, Полянська, Тячівська громади. Зараз їх трішки більше вже, але вирішили проаналізувати їхню роботу за 27 критеріями. Згідно з результатами, об'єднані територіальні громади Рівненщини пішли далі у відкритості та публічності, ніж закарпатські. Якщо говорити про кожну із них, то в Полянській громаді, яка посіла останнє місце в рейтингу, взагалі відсутній офіційний сайт. Однак навіть із ним не завжди можна ознайомитись із останніми рішеннями, які були прийняті на сесії. Дуже мало інформації про оприлюднення рішень. У Тячівської громади є кілька рішень оприлюднених, але то ще з минулого року. Тобто свіжі рішення або проекти рішень, які виносять на сесію, їх немає. Відповідно, громадяни, які живуть на цій територіальній, у цій територіальній громаді, не мають можливості ознайомитися. Адже всі люди, там, скажімо, там 5-8 тисяч людей не можуть прийти на сесію. Доповідачі констатують, більшість громад не дотримуються норм закону про доступ до публічної інформації. На це є свої причини, каже керівник Центру розвитку місцевого самоврядування, який займається питанням об'єднаних територіальних громад в області. Здебільшого вони пов'язані з певною новизною в структурі управління, адже вона кардинально відрізняється від звичної для всіх адміністративних одиниць. Саме тому сьогодні важливо проводити не тільки дослідження, але і обговорення безпосередньо із представниками громад про їх ефективні кроки для більшої відкритості. Якщо потрібно буде провести якийсь відповідний захід, я пану Павлу сказав, по публічності ми готові їх скликати, семінар-тренінг і провести для наших об'єднаних територіальних громад. Зі свого боку, координатори дослідження радять об'єднаним громадам покращити роботу з публічною інформацією саме у плані наповнення офіційного сайту, в якому повинні бути онлайн-рішення і електронний архів. Також керівники територіальних громад мають взяти головний пріоритет співпрацю із такими сервісами, як портал публічних фінансів та «Розумне місто».